Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Час, пам'ять, переплетіння людських доль, історичні закономірності. Над цими питаннями роздумував український письменник Василь Махно, уродженець Чорткова. І, власне, сьогодні він у нас у гостях з презентацією свого нового роману «Вічний календар». Вітаю вас з презентацією. Гадаю, дуже багато шанувальників чекали на цю зустріч і чекали, власне, на самий роман. Мені відомо, що почали ви працювати над романом ще з 2016 року. Розкажіть, що вплинуло на генерацію ваших думок в голові? Цікаво дізнатися про такі передумови, так? Ну, по-перше, я хочу перепросити за свій голос, тому що вчора в Чорткові і в такому селі Базар, в якому я виростав трохи і ходив 2 роки до школи. Були зустрічі, я, очевидно, його зірвав, але сподіваюся, що до завтра він якось реанімується. Так. Щодо роману, справді я його писав 4 роки, від 16 до 19. І мені захотілося показати через певні історичні цикли життя невеликого шматка землі, так, який позначений такими містами, як Чортків, Бучач, Язлівець і придумана Митниця. І всі ці події починаються від 17 століття. А мої родичі і предки зі сторони матері походять якраз з цих місцин, і які були там років 20-25 під Османською імперією, і я з цього починаю. Але одночасно мені хотілося показати локальні події через глобальні. І тому то там події відбуваються не тільки в цих названих містах, про які я сказав, але ще й в Стамбулі, в Єрусалимі і закінчується Нью-Йорком. Яких трансформацій набув початковий задум? Що змінилося, що додалося, можливо, віднялося, відкоригувалося? Мені одразу захотілося, я структурно передумав, що це буде 3 частини, але найважче було, очевидно, зв'язати всі ці речі, щоб ці герої, чи їхні нащадки тих героїв, які започатковували розповідь, перетікали в інші часи, щоб це був зв'язок певних поколінь, генерацій, і так далі. Тобто книжка становить об'єм її 624 сторінки. Це найоб'ємніший мій твір, який я до цих пір написав. І найголовніше це було зберегти оці зв'язки і цю логіку розповіді. Хоча в цьому романі немає такої лінійної розповіді, тому що там є певні речі, де повертається в інший час і так далі, і так далі. Ну, але я думаю, що це... Ці прийоми мали би зацікавити читача і його заінтригувати. Ну, у романі багато відомих персонажів, багато відомих подій. Виникає запитання одразу, яка концентрація реального, яка концентрація нереального? Ну, я, знаєте, так не підраховував, але звичайно, що там є і певні історичні постаті. Але я думаю, що все-таки відсотків 70 видуманого, тому що це художня проза. І це не є історичний роман. Історія відіграє тут, звичайно, важливу роль. Вона тло, на фоні якої відбуваються ці всі події. Але це такий, я означаю для себе, це такий роман про бруд життя. Тому що там багато воєн, багато зрад, різних інших речей і так далі. Все, що відбувалося протягом оцих століть, як воно могло впливати на українців, євреїв, вірмен, османів, турків, які всі зійшлися в цьому під цією обкладинкою вічного календаря. Послуговувалися, відповідно, під час роботи над романом допомогою якимись спеціалістами, науковцями, істориками, так я розумію? Було трошки інакше, були джерела радше. Я був 2 рази в Стамбулі, я відвідував Єрусалим, я спеціально минув
позаминулого року влаштував собі таку екскурсію в Язлівець, тому що мені треба було все подивитися. Я замовляв статті, дисертації, читав багато різноманітної літератури, тому що без цього не можна було оце тло вибудувати історичне. А вже все решта воно придумувалося. І справді була велика така підготовча праця. Тобто це не написати, якби я писав роман, наприклад, про 90-ті роки свого побутування в Тернополі, мені нічого читати не треба. Я це все пам'ятаю. Отже, це така трохи специфіка була. Ось під час роботи над подібними текстами, романами письменники, вони отримують великий потік нової інформації, аналізують її, бачать якісь перипетії, якусь ситуацію з іншого боку, під іншим кутом. І цікаво дізнатися про інсайти, які ви отримали під час вивчення різних питань і написання «Вічного календаря». Знаєте, я вам скажу таку одну річ. Там є в кожному, у кожній із частин, як я називаю, єврейські глави, тобто про, тому що вибудовується ціла розповідь про те, що на цій землі жили не тільки українці, але й євреї, вірмени, приходили османи, поляки, ну і так далі. Все це переплітіння, зудари. І для мене було цікаво, що я там згадував одного ребе, який побудував таку велику єшиву в Любліні. І минулого року я поїхав до Любліна, це було зовсім не з приводу роману, і мене поселили, власне, в цю будівлю. І я колись бачив її на фотографії таких архівних, і я думаю, чекай, я вже це щось бачив, воно все мені подібне. Потім з'ясовується. Тобто відбувалися якісь такі речі, які, ну, оце придумане, якесь метафоричне і так далі, воно ставало якоюсь реальністю, так? Хоча вже ця глава була давно написана, і мені просто було так цікаво, що таке відбувається. Я ще хотіла дізнатися трішки більше про локації, ви вже згадували про них, чим особливі ці місця, вже сказали. Ось яким чином місця можуть відбиватися на долі людській? Як ви вважаєте? Як, можливо, ви трансформували це в романі? Ну, мабуть, місця, якщо це географічне розташування, таке, як цій придуманої митниці, там, де Чортків, де Бучач, Язлівець, то відповідно, що через ці території прокочувалися різноманітні війни. І я якось збагнув, що протягом якихось 10, 20, 30 років ці війни знову повторювалися і так далі, і так далі. Це протягом оцього тривалого історичного циклу. Ну, очевидно, що місця впливають на скажімо, життя людей, на їх формування, на свідомість, на поведінку, на особливості ментальності, мову. Я там в деяких місцях навіть зберігаю цей базарський діалект. Коли ми, коли редактор мені правив це, тому що він читав і це так, йому виглядало зовсім не літературно, то я сказав, ні-ні, значить, ми залишаємо так, як це, так, як ці люди говорять. Я хочу посмак цієї мови і аромат цієї мови просто зберегти. Знаю, що під час написання роману ви допомагали собі дотримуватися логіки, послідовності викладу музичним супроводом спеціально. Так. Розкажіть більше про сам процес написання, коли вам легше писалося, за яких умов, що мало бути, де ви мали знаходитися для того, аби було легше. Ну, я вам скажу таке, що коли я дізнався, коли що є реченець, треба вже здавати рукопис. А дві частини були готові, третя була написана, але там ще були певні такі речі, які треба було допрацьовувати. То я, живучи в Нью-Йорку, часто користуюся паромом між двома островами, Манхеттеном і Статен-Айлендом. І третю частину я дописував на паромі. Кожного ранку і кожного вечора я відкривав. Ви себе змушували? Ні, я відчував відповідальність, що потрібно це зробити, і на мене нападало якесь шаленство. Я писав, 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 і вдалося, книжка є.
Ну, все-таки, от не є така, така легка справа писати, коли дуже багато чинників можуть на тебе впливати. Там хтось зателефонував, все-таки виділова людина, так, і все-таки є якісь такі моменти, які можуть відволікати. Як ви справляєтеся з цим? Ви абстрагуєтеся від цього? Я абсолютно можу абстрагуватися, і для мене не важливо, що відбувається навколо. А телефон я вимикаю, з цим проблеми нема. Що ви можете сказати стосовно автобіографічних якихось елементів в романі? Чи вони є, звичайно, вони є, звичайно. Я як сюди летів, летів я неважливо, якими там лініями, це австрійський було. І я дивився фільм французький про письменника сучасного, і він на якесь інтерв'ю, і він каже, його питають, наскільки автобіографічного у вас в цьому? Він каже, ну знаєте, завжди в цьому, з автобіографії можна вибудувати дуже багато чого. Але я намагався автобіографічне, звичайно, якісь елементи своєї родини вклинити в це, бо інакше це було би неправдива історія. Але я страшно її поковальцював, тобто це переінакшив, щоб це не було аж надто так впізнавано, що, наприклад, як буду читати роман в базарі, щоб не впізнавали там, себе чи що там. Хоча я багато залишив реальних прізвищ, просто вони мені подобалися. І це ці люди не мають, тобто ці герої не мають нічого спільного з тими людьми, які є носіями цих прізвищ. Ці прізвища теж якби маркер, так, маркер цієї місцини і так далі. Пане Василю, який тоді все-таки основний меседж для читача ви хотіли донести, над якими питаннями хотіли змусити його замислитися? Ну, перший це, що значить, був такий угорський письменник Шандор Мараї, який казав, що ми думали, що ми обідаємо, а ми проживали історію. І отже, будь-що – це вже є історія. І вона безумовно впливає, тому що історія – це час, в якомусь часі це все відбувається. І я хотів показати, як відбувається це параболічне розвиток цих родин, людських доль, історичних подій протягом цього тривалого часу. Друге, вічний календар – це якесь постійне повторення або постійне повернення, постійна пам'ять або постійне забуття. І оці речі я хотів викласти в цьому творі, сконцентрувавшись на оцих невеличких містах і селищах, але так само вписавши їх в глобальну історію. Коли я готувалася до розмови, то прочитала ось таку тезу до опису роману, що історія зараз не вчить, а загартовує. Як би ви прокоментували? Ну, я цілком з цим погоджуюся, тому що цю анотацію я ж бачив, так, я її одобрив, я ж не виправив. Вона гартує, тобто вона щось нам показує. Це вже наша справа, як це сприймати, як це розуміти і як чинити, тобто як жити з цією історією, з цією пам'яттю, з цими всіма речами. І ще запитання зовсім не дотичне до нашої теми розмови сьогодні. Сьогодні 13 число, п'ятниця. Загалом, чи письменники, вони забобонні люди? І, зокрема, що стосується вас? Ну, я не знаю. Я, значить, 13-та п'ятниця для мене – це не надто суттєво. Але все-таки презентація буде 14-го. Ну, бо так склалося. Це не я, укладав. Але коли, наприклад, біжить чорний кіт, то я ще подумаю, переходити мені, чи почекати, щоб хтось прийшов. Тобто є деякі такі моменти. Окей, тоді на завершення корисна, важлива інформація для наших телеглядачів, для ваших шанувальників. Де відбудеться, коли відбудеться презентація? Отже, презентація відбудеться в Бункер Муз о 7-й годині вечора. І вона буде складатися з двох частин. Тобто я буду презентувати цю книжку. І тернополяни вперше, бо основна та офіційна презентація буде на форумі видавців. Так що ми такий маємо перед презентацією. А друга частина – це буде
невеличкий концерт групи Nameless, тому що вийшов альбом на мої вірші під назвою «Жовтий пес», і вони будуть співати, так що буде весело і гучно. Я кожну пісню чув перед тим, як вони мали вже остаточно записувати. Ну що ж, дякую вам за інтерв'ю. Дякую гадаю, вам. Свою аудиторію ви вже заінтригували, і бажаючих прочитати книгу, ваш новий роман буде вдосталь. Бажаємо гарної презентації, і нехай щастить!